Пришла я до дочки, стала у куточку. Донюш моя, доню, випери сорочку. Я б тобі попрала, та ніде сушити. Прийди зя з роботи, та й буде сварити. Пісню про гірку та немічну старість Антоніна Павлюченко написала сама зі свого життя. А це репресували, нас п'ятеро було. Мала важке дитинство та несолодку долю на чужині. Комсомольське будівництво занесло Казахстан, де прожила півстоліття. Мала родину та двох дітей, але через важку хворобу стала тягарем для рідних. Ну, я вирішила приїхати умереть на родину. Та повернення на батьківщину подарувало новий етап у житті. Три рази в день кормять. Неплохо. Ні, я не думаю. Антоніна Адамівна займається вишиванням, доглядає квітник, складає вірші та пісні, співає та бере участь у різних заходах. Має багато приятельок та хоче познайомитися із пристойним чоловіком для дружби. Таке друге дихання відкривається у багатьох, хто потрапив сюди, вже поставивши на своєму житті хрест, розповідає директор закладу Яків Шишук. У мене дуже хороша сім'я, діти, внуки, невістка, син. Але я б хотів, щоб так Бог розпорядився, щоб я доживав іменно в нашій установі. Тут є все по інтересам. Одні грають в шашки, шахмати, в карти, грають, співають, влюбляються. Заклад фінансують самі його мешканці, відраховуючи 75% від власної пенсії. Але левова частка утримання лягає на плечі обласного бюджету. На 80% забезпечується коштами. Яка це орієнтовна сума? Ну, по всіх будинках-інтернатах у нас 114 мільйонів. Тобто от такий приблизний інтернат, як цей, це в межах 10 мільйонів фінансується. Це і заробітна плата працівників, це енергоносії повністю, захищені статті харчування, ну і, безумовно, медикаменти. Умови перебування підопічних оглядав голова обласної ради. Звичайно, що фінансування треба збільшувати на такі установи. Є проблеми десь, скажімо, в Довбиші, там сьогодні води немає, треба вирішувати проблему по скважині. Я вже майже всі наші такі інтернатні установи, які соціальні, які в нашій області, я їх практично відвідав. Створені дуже і дуже гарні умови. До речі, в нас є місця, і ми можемо задовольнити потребу, якщо хто бажає, із одиноких престарілих громадян та інвалідів. Гідний побут, догляд та харчування у нинішніх умовах забезпечити непросто. 40 гривень на одну особу на добу – це, звичайно, маловато. Це дякуючи тільки тому, що в нас є підсобне господарство, що там десь в межах 80 голів верха, десь 70 свиней. То ми ще покращуємо до того, що є, то ми десь виходимо до 50 гривень на утримання однієї людини. З підсобного господарства до столу мешканців пансіонату надходить молоко, м'ясо та городина, а з власної пекарні щодня свіжий хліб. А скільки ось таких булочок в день ви напікаєте і хліби? 177 зараз, а хліба 88 кілограмів. Секретний компонент один. Ми в нашу продукцію вкладаємо всю душу. Тепло будівлю стабільно забезпечує модульна котельня на дровах, але затишок в пансіонаті створює насправді інше. Я в свій час був завкафедрою філософії, політекономії, научного соціалізму. У нас така була тема – любов, сім'я, діти. І я сріпотою доказував, що таке там любов до все інше. Незвичайно, бачучи це життя цих людей, я убедився в тому, що, звичайно, таке глибоке почуття, як любов, воно існує, без нього не може бути. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. Командир батареї, ракетчик.